Вся слава нашому Богові. І ми звершимо коротку молитву за слово, яке перед нами. Господь, ми просимо про Твою благодать, яка вже торкається наших сердець і яка хоче торкнутися нас, коли ми будемо чути це слово. Хай вона діє. Хай вона діє, хай вона міняє наше мислення, хай вона оновлює наше ставлення, хай вона благословить нас сьогодні саме тим, що Ти хочеш сказати кожному серцю. Довіряємося Тобі, любимо Тебе, славимо Тебе, во ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, будь ласка. Щиро дякую, група прославлення, вокалісти, музиканти. Радий сьогодні вітати усіх на благословеному Богом третьому потоці. Радий вітати усіх, хто буде дивитися цю проповідь онлайн. Це служіння нашого третього потоку, який проходить у молодіжному форматі. І я вірю, що незабаром у нас почнуться і прямі трансляції третього потоку. І ті, хто дивляться цю проповідь онлайн, зможуть дивитися всі служіння повністю. Знаєте, друзі, чому я вірю в те, що я хочу того, щоб наші служіння третього потоку транслювалися постійно, а не тільки тоді, коли я прошу, щоб мою проповідь виставили і показали на Ютубі. Я вірю в це, я цього бажаю, тому що я сам регулярно дивлюся служіння третього потоку. І хоча вони поки не виставляються для публічного доступу, але кожного тижня пастор Давид мені особисто скидає закрите посилання, і я отримую справжнє благословення від перегляду цього відео. Тож, третій потік, благословений Богом третій потік, хочу сказати вам всього декілька речей. Перше, я вас дуже сильно люблю. Друге, дякую за вашу підтримку. Друге, якщо Бог дозволить, то з нового року я б хотів би ще частіше проповідувати у вас, я навіть говорив з Давидом і просився в нього, чи можна мені проповідувати на третьому потоці хоча б так само часто, як на перших двох. І він люб'язно мені дозволив, тож я сподіваюся з нового року бачитися з вами ще частіше. І третє, друзі, я впевнений, що цей формат служіння сподобається і, як то каже молодь, зайде не тільки тим, хто вважає себе молоддю. Я абсолютно переконаний, що цей формат зайде не тільки підліткам, не тільки молоді і їх служителям, але він може сподобатися значно ширшій аудиторії. Ну от мені не так давно виповнилося 40, і мені цілком нормально. І скажу вам, що я думаю, що якщо ми розширимо аудиторію третього потоку до 40 включно, це було б дуже непогано. Тому, друзі, хто дивиться нас зараз онлайн, якщо ви дивитеся цю проповідь, але ви ще не пробували зайти на служіння третього потоку, яке починається о 16:00, бо думаєте, що це не для вас, моя порада, просто спробуйте. Просто спробуйте. Просто спробуйте. Це був мій вступ. Тільки чекайте, я забув. Я вже встиг вам сказати, що я вас сильно люблю. Якщо я це сказав, я з радістю це повторю ще раз. Третій поток, я вас сильно люблю. Тема моєї сьогоднішньої проповіді доволі контроверсійна і, можливо, не зовсім проста. Але так як ми починаємо місяць свободи, я відчув у своєму серці бажання поговорити про те, про що ми не так часто спілкуємося і не так часто говоримо відверто. Про свободу від образи на Бога. Про свободу від того, що ми маємо якісь нездійснені очікування. Про свободу від претензій, які ми інколи вголос, а частіше невисловлено всередині, виставляємо нашому Творцю. Самі цього боїмося, бо як це, я творіння, можу щось сказати Богові. А з іншого боку розуміємо, що це десь треба озвучити. Тема моєї сьогоднішньої проповіді так і звучить. Претензії до Бога. Ми живемо у час, коли трапляється багато горя, війни, катастрофи, загибель невинних людей. І все частіше лунає запитання. А де Бог? Якщо Бог добрий, то чому це стається? Якщо Бог милосердний, то чому у світі стільки зла? Чому Господь не втрутиться і все це не зупинить? Тож за останні вже більше, ніж півтора року, доки йде повномасштабна війна, мені доводилося не один раз говорити на цю тему, і навіть з пастором Андрієм Кополовим ми записали інтерв'ю, яке так і називається «Якщо Бог є, то де Він?». І не один раз, і навіть не два, і не три, і можливо не один десяток разів, я знову і знову пробую пояснити людям справжню сутність Бога, справжній характер Бога. І якщо забігти наперед і сказати все просто, коротко, як спойлер до всього, про що ми будемо говорити надалі, послухайте, Бог не творив війни, Бог не творить зла, Бог проти загибелі людей. Просто ми живемо в недосконалому світі, який
тисячоліття назад зірвався з катушок через гріхопадіння людей. І все це, що ми бачимо навколо, це наслідки того шляху і того вибору, який зробили люди. Однак разом з тим Бог не мовчить. Бог не ховається. Бог не відсторонився, Він не забрав руки. Він продовжує працювати у цьому світі, зокрема в нас і через нас. І Він дуже хоче творити свою волю. Сьогодні мені б хотілося торкнутися декількох серйозних питань, або б я сказав би навіть претензій до Бога, які ставлять Творцю вже віруючі люди. Перше питання, яке я чую доволі часто в особистих бесідах, коли до мене приходять і звертаються стосовно стосунків із Богом, стосовно відносин із Богом, це питання, яке можна було би озвучити так. Господи, чому ти мовчиш? Я хочу тебе почути, але чомусь тебе не чую. Мені потрібний напрям, мені потрібна вказівка, мені потрібна допомога, щоб розібратися, яке рішення прийняти. Мені потрібні твої підказки, а у відповідь лунає тиша. Чому так відбувається? І що тут залежить від Бога, а що тут залежить від нас із вами? Претензія номер один, на яку ми сьогодні поглянемо, Боже, я тебе не чую. Я тебе не чую. І я хочу показати вам одну історію зі Старого Заповіту, яка описує подібну ситуацію. У першій книзі Самуїла, в 28 розділі, з 4 вірша, описана історія царя Саула. Написано так. Отже, філістимці зібрали військо, виступили і отаборилися у Шунамі. Саул також зібрав увесь Ізраїль, розташувавшись у Гілбоа. Коли Саул побачив табір філістимців, він злякався так, що його серце стало прискорено битись. Саул почав питати Господа, але Господь не відповідав йому. Ні через сновидіння, ні через урім, ні через пророків. Тоді Саул наказав своїм слугам, пошукайте мені ворожку, яка викликає духів. Я піду до неї та запитаю її. Тільки уявіть, що відбувається. Цар Саул просить у Бога відповіді, а небо мовчить. Раніше Господь відповідав через сновидіння, а тут Саул намагається заснути, і навіть коли засинає, йому нічого не сниться. Бог не говорить до нього через сон. Раніше Господь говорив через урім і тумім. Є різні теорії, що це таке. Ймовірно, що це були два камені, які священник носив у себе на грудях, перший священник носив на грудях, і при тому, коли мало прийматися рішення, так вважається, що один із цих камінців, він сяяв, наче світло йшло зсередини нього, і по цьому можна було зрозуміти, яку відповідь Бог підказує. Я не знаю, як це було насправді, Біблія не пояснює нам, як працювали урім і тумім, однак, як я вже сказав, є версія, що один із камінців ознаменував або означав слово «так», а інший «ні», і ось світло йшло або з одного, або з іншого. Саул приходить до першого священника, але камінці лишаються просто камінцями. Жодного надприроднього сяйва. Тоді Саул, напевне, згадує, раз тут сказано, що Бог не говорив через пророків, то очевидно, що Саул шукав пророків. Він згадує, що Бог говорив через одного, через другого, через третього. Можливо, він влаштовує ціле турне по пророкам, щоб почути відповідь. Але послухайте, пророк, будь-який пророк, це всього-навсього листоноша. Це поштова скринька, в яку Бог поміщає свій меседж, і він нічого не може сказати, якщо Бог не передав послання. Більше того, я скажу так, якщо ти пророкуєш, то інколи потрібно мати сміливість сказати людині, яка хоче почути слово через тебе, Бог нічого не каже. Інколи треба мати сміливість не захищати своє реноме пророка, а сказати, послухай, поштова скринька сьогодні порожня. Я не відчуваю ніякого послання, яке міг би передати тобі. Вибачте, для вас жодного меседжу. Так було для Саула. Я не знаю, скількох пророків він обійшов, але небо мовчало. Сновидіння, урім, тумім, пророки. Цього немає в нашому тексті, але раніше Бог говорив різними способами. Він говорив різними методами. І коли він хотів щось сказати, він знаходив спосіб сказати це людині. Навіть якщо для цього треба було використати ослицю. Пам'ятаєте, в Біблії розповідь, коли ослиця навіть заговорила до людини, якщо Бог хотів щось сказати. До речі, недавно я чув, що в одній церкві спитали на недільній школі, як звали пророка, до якого Бог говорив через ослицю. Діти посиділи, подумали, і хтось сказав, Шрек? Жарти жартами, друзі, але Саулові в цій ситуації було погано. Бог не говорить до нього жодним із раніше випробуваних способів. І навіть ослиці і ті мовчать.
Саул у вічі. І дивіться, що він робить. Навпроти стоять вороги. Треба приймати рішення, а Бог нічого не відповідає, і Саул відважується на найбільш трагічний крок у своєму житті. На крок, який потім приведе до його погибелі. Він приймає рішення, раз не говорить Бог, а мені треба щось робити, то я піду, запитаюся у ворожки і звертається до окультизму. Ви скажете, для чого ця історія? У чому суть того, про що ти хочеш нам сьогодні розказати? Недавно це стало для мене відкриттям. Знаєте, чому Саул не почув Бога? Чому Саул не отримав від Бога жодної відповіді? Тому що насправді Бог йому був не потрібний. Його цікавив не сам Господь. Його цікавила інформація, яку він може отримати через Бога. Його цікавило не серце Боже, не відносини з ним, а тільки Господи, підкажи, Господи, покажи, Господи, направ. Що робити для перемоги? Що потрібно, щоб я здобув перемогу над цими ворогами? І якщо Господь мені не каже, що потрібно для перемоги, то не отримавши відповідь від Господа, піду звернуся до демонів. Бо головне для Саула в даному випадку це був не Бог і не Божа воля, а просто знайти вихід зі своєї проблеми. Загвоздка в тому, що так спілкування із найвищою і недосконалішою особистістю у світі не працює. З Богом не можна спілкуватися по цій системі. Він не просто автомат, в який ми кидаємо молитовні монетки, і він дає нам гарантований результат. Це не просто механізм, тут немає формули. Мовляв, Господи, коли мені треба, ти маєш мені обов'язково відповісти, і саме так бажано, як я хочу, і, в принципі, коли ти мені вже сказав, то, можливо, знову потім на деякий час ми можемо залишатися без зв'язку. Тому що ти ж сказав, Господи, для мене найголовніше було почути, що ти скажеш, щоб ти мені підказав, як зробити правильно, як зробити вигідно, як зробити так, щоб це максимально було для ради моєї користі. Не працює, друзі. Коли ми підходимо до Бога з таким ставленням, у відповідь, так як і у Саула, буде тільки тиша. Подальший вибір Саула, те, що він пішов до ворожки, повторюся, показує нам, що його мотивація була неправильною. Його цікавив не Бог, його цікавило те, що він може отримати від Бога. Тоді як насправді ключ до Божого ведення і його керівництва, ключ до того, щоб чути Бога і розуміти Його, це близькість із Ним. Я не раз бачив, скільки молодих людей живуть поверхневим духовним життям. І тільки коли припече, тільки коли вже треба вибирати щось, стоять на роздоріжжі, і їм треба прийняти рішення, так зробити чи так. Класичний приклад, обрати на цій дівчині одружитися чи на іншій. Цьому хлопцеві сказати так, чи почекати кращого. Починаються молитви, Господи, відкрий. Бо це ж можна вляпатися і не на один день, і навіть не на один рік. Господи, врятуй, Господи. Послухай, друже, а чого ти не згадував про Бога до того моменту, доки тобі не припекло і ти не опинився на роздоріжжі? Ви знаєте, скільки людей згадують про Бога і про Божий голос, про те, що потрібне Боже ведення, тільки тоді, коли вже щось зайшло у глухий кут. А чому не було жити із стосунках із Богом трошечки раніше? Спілкуйся з ним щоденно. Будуй ці відносини кожного дня. І тоді, коли прийде момент, який називають часом Че, той самий Бог, з яким ти спілкувався кожний день, проговорить тобі і в цій ситуації. Це не буде чимось таким екстраординарним. Це не буде чимось таким екстравагантним. Це не буде чимось таким незвичайним. О, Бог до мене проговорив. Тому що Бог, який говорив з тобою вчора і третього дня, буде говорити з тобою і сьогодні, і завтра, і післязавтра. Це його бажання. Мені подобається текст, я навіть вчора запостив його у своїй сторіс. В 32-му псалмі, 8-м віршем, Бог каже про свою волю, про свій намір, про те, чого він хоче. Він каже, навчу тебе. І вкажу тобі дорогу, якою маєш іти. Даватиму тобі поради, тому що око моє над тобою. Бог цього хоче. Але спершу відносини, а потім підказки. Спершу близькість, а потім голос. Можливо, саме тому Бог часто говорить шепотом. Його голос завжди такий тихий і ніжний. Адже для того, щоб почути шепіт, потрібно бути достатньо близько. Потрібно, щоб ти підійшов до нього на дуже коротку дистанцію. Якщо ти будеш шукати Бога ради нього самого, ти отримаєш все необхідне. Якщо ти хочеш шукати його просто, щоб щось від нього отримати, може стати, що ти будеш розчарований. І буде претензія, Бог, а чому так? Я часто нагадую цю притчу і дуже її люблю. Притчу про хлопчиків із сирітського будинку, яким одного разу
попали на незвичну акцію. Багатий чоловік, який був власником іграшкового супермаркету, вирішив зробити їм сюрприз. Він хотів зробити їм щось приємне і повіз до цього магазину. Їх поставили перед яскравою вітриною і сказали: ви зайдете зараз кожний на 5 хвилин. І за ці 5 хвилин зможете обрати будь-що, що знаходиться в магазині. Але так як я не хочу запускати вас всіх разом, щоб ви часом не билися через якісь іграшки, ви будете заходити по черзі. 5 хвилин, один виходить, наступний заходить. Зайшов перший хлопчик, сирота, який ріс у дитячому домі, і який, поглянувши на все це розмаїття кольорів, запахів, барв, він став і розгубився. І коли вже мав лунати сигнал, всі просто стукали в вітрину і казали йому: давай, бери хоча б щонебудь. А він стояв зніяковілий і вже наостанок: щось треба хапати, взяв, вискочив. Потім подивився, взяв не те, що треба. Зайшов другий, той каже: я буду розумніший. Наш товариш, він зайшов, він розгубився, я заскочу, я буду гребти все, що бачу. А потім розберуся. І він всі 5 хвилин носився по цим торговим рядам, і все, що можна було взяти на себе, все, що можна було запакувати себе, одягнути на себе, засунути в кишені, він понабирав, потім вискочив, сів і почав розбирати, і побачив, що в тій спішці він теж, в тій суєті, він теж набрав багато зайвого. Врешті-решт зайшов третій, який також став, також почав роздивлятися, також почав ходити цими рядами. Він робив це дещо активніше, ніж перший, але не так сумбурно, як другий, але нічого не брав. Він просто ходив, зупинився, подивився. Потім пішов далі, знову зупинився, подивився. І врешті, коли пролунав сигнал, вийшов. І тепер вже хазяїн не витримав. Він каже: слухай, хлопчику, а чого ти не поступив так, як твої друзі? Той хоч що-небудь взяв, той набрав багато всього, може і зайвого, але ти ж не взяв нічого. Невже ти не міг зробити вибір? І знаєте, що сказав цей хлопчик? Мені так подобається ця притча. Малий підійшов до цього хазяїна і запитав: дядя, а можна я виберу тебе? Історія завершується тим, що цей чоловік розчулився, і він усиновив, забравши з дитячого будинку цього малого. І внаслідок це хлопчиня отримало не просто тата. Це хлопчиня отримало і все, що тато має, і все, чим володіє. Всі ті іграшки тепер стали його спадщиною. Звісно, це не значить, що тато їх всі йому подарував тепер. Але він став спадкоємцем цього всього. Однак він знайшов не тільки іграшки і не тільки розваги. Він знайшов відносини. Коли ти знаходиш відносини, ти будеш мати все інше. Якщо ти не знайдеш відносин, ти будеш розгублений, ти будеш хапатися, ти будеш робити рішення, основані на суєті. І врешті-решт, це може призвести до якихось фатальних помилок. Ми часто думаємо, що ми можемо взяти від Бога. А Господь чекає, доки ми прийдемо до Нього і скажемо: Боже, а можна я виберу Тебе? І коли ти кажеш: Бог, я вибираю Тебе, так як ми сьогодні співали, я хочу розчинитись в Тобі, а Ти до мене говори. Мені важливіше йти, а не те, що ти скажеш. То тоді, коли ми вибираємо Його, ми починаємо Його чути. Ми починаємо сприймати Його сигнали. І Він каже нам саме те, що нам по-справжньому потрібне. І я не можу піти далі, друзі, доки не дам вам кілька практичних порад, як же чути Божий голос. Оскільки можна розказати про те, що цьому передує близькість. І я великий прихильник того, щоб ми шукали Бога всім своїм серцем, щоб ми шукали близькості з Ним, щоб ми скорочували цю дистанцію, яка може виникнути між тобою і твоїм Спасителем. Але як же практично почути Господа? Я дам три простих поради, якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані. І це саме те, що я хотів би, щоб ви сьогодні залишили і почали практикувати кожного дня у стосунках з Творцем. Перше, налаштуйте свій дух. Друге, усуньте поміхи або перешкоди. І третє, знайдіть 2-3 свідки. Дуже коротко я пробіжуся по цьому, але це насправді дуже важливо запам'ятати. Налаштуйте свій дух. Якщо порівняти слухання Божого голосу із радіо, то наш дух, наша оця невидима сутність, завдяки якій ми духовно живемо, завдяки якій ми і можемо чути Бога, слугує приймачем. А наша душа,
наче динамік. Дух ловить сигнал, а душа його випромінює, вона його вивільняє, вона його переводить, можна сказати, у звук, озвучує цей сигнал. Яким чином? Наша душа так вважається, що це розум. І дух, який зловив сигнал, він далі ретранслюється, він передається на наш розум, і це можуть бути думки. Я часом називаю це телеграмою з неба. Думка, але яка приходить не від твого розуму, не від напруги твого мислення, а яка приходить від Бога. Ще одна складова душі – це емоції. Дух ловить сигнал, а потім душа, вона наповняється новими емоціями, яких ти не відчував до цього. Раптом приходить надприродня радість. Приходить така надприродня втіха. О, це не просто так. Це Бог говорить до тебе. Бог говорить до нас через емоції. Також це може бути через ще одну складову душі, це може бути через нашу волю. Раптом ти відчуваєш просто побудження, спонукання щось зробити, прийняти якесь рішення, комусь позвонити, до когось зайти. Ти розумієш, ти мусиш просто зробити це. Біблія каже, що Бог викликає в нас бажання і дію по своїй добрій волі. Ось це момент, коли дух ловить сигнал. Але він може ретранслюватися на рівні розуму, може на рівні емоцій, може на рівні нашої волі. Це буває по-різному. Головне, щоб дух був правильно налаштований. Я думаю, що ви усвідомлюєте, що в цьому залі є багато речей, яких ми насправді не бачимо. Тут є повітря, якого ми не бачимо. Цей список можна продовжувати. І тут є радіохвилі, яких ми не бачимо. Зараз в цьому залі одночасно його пронизують безліч радіохвиль. Стоїть питання, а чому ми їх не чуємо? Бо в нас немає налаштованого приймача, і в нас немає динаміки, який би це озвучив. Так само Божий голос, він лунає, він звучить. Питання тільки в тому, чи буде твій дух налаштований, і чи буде твоя душа готова це ретранслювати, це озвучити. Я пам'ятаю, колись у моєї бабусі стояв в її такій старій хатинці не менш старий пристрій. Я думаю, що, можливо, ви навіть ніколи такого не бачили, але, може, десь у селі в когось ще таке збереглося в ролі антикваріату. Це називалося радіола. Стояла така прямокутна штука на ніжках, і там була така лінія з надписами різних місць. І коли ти її вмикав, ту радіолу, і крутив так обережненько коліщатко, то рухалася червона така штуковина вздовж цієї лінії, і вона ловила хвилі, які транслювали ті міста. Я пам'ятаю, в дитинстві це було удалекі. Господи, страшно згадати 80-ті. Я крутив це коліщатко, сидячи біля радіоли, і навіть не міг уявити, що колись мені в машині доведеться просто натиснути кнопку, і радіо знайдеться саме. Тоді ж я так обережненько крутив, і радіо хрипіло, свистіло, видавало якісь ще незрозумілі звуки, і раптом в якийсь момент поруч із якимось містом воно ловило хвилю, яка йшла із цього міста, і починала звучати музика. Або якийсь голос диктора починав щось говорити. І я думаю, знайшов, буквально міліметр в сторону туди чи в сторону туди, і вже би знову був хрип, шум і свист. Ну ти так обережненько налаштовуєш, зловив. Послухайте, отак приблизно нам треба налаштовувати свій дух кожного ранку на Божу хвилю. Нам потрібно війти в цей стан, в якому ми зможемо почути Бога. І я скажу вам простий секрет, що це за стан? Що є тією хвилею, тією частотою, на якій ми Бога чуємо? Це відчуття Божого миру в серці. Бог говорить на частоті шалому, божественного миру. Якщо твоє серце, воно розбурхане, якщо твоє серце неспокійне, якщо твоє серце таке забігане, воно зашарпане, ти не почуєш Господа. Тобі треба заспокоїтися. Увійти в той стан, коли всі ці шуми і хрипи з усіх сторін, вони залишаться в стороні. А ти налаштуєшся, націлишся, спрямуєш все своє єство на особу свого Господа, особу свого Творця, особу свого Спасителя. Прийде мир, прийде спокій, втихнуть зайві думки, втихнуть внутрішні шторми. І раптом через всі ці хрипи і свисти почне пробуватися його шепіт. Ось чому для мене особисто дуже важлива ранкова молитва. Не просто тому, що мені треба поставити галочку, я почав день із молитви з Богом. Не просто тому, що я пастор, ну звичайно, пастори мають зранку молитися і читати Біблію. Для мене дуже важлива ранкова молитва. Це мій шанс зосередитися на Бозі і з самого ранку налаштувати свій дух, щоб потім залишатися з ним на зв'язку.
Друге, що я хотів би вам сказати, усуньте поміхи. Тому що протягом дня вас може цей зв'язок, він може перериватися. Знаєте, що буває, коли апаратура заводиться, починає худіти, тому що ви потрапляєте під якийсь інший вплив. Протягом дня ваша душа, як динамік, може бути пошкоджена, знаєте, гріхом, різного роду тривогами, переживаннями. Вона може зазнати якихось ушкоджень, і ваша душа буде нездатна. Навіть коли дух буде ловити, то ваша душа буде нездатна правильно сприйняти і правильно передати те, що Бог вам говорить. Тож, протягом дня, коли ви зранку налаштувалися на Божу хвилю, уникайте всього, що заважає вам залишатися в цьому правильному стані. Уникайте зайвої суєти. Уникайте різного роду атак гріха, бо вони націлені тільки на одне. Не просто, щоб ти згрішив, а щоб оця ниточка зв'язку із Богом розірвалася. Щоб цей коннект, який виник, він був зіпсований, бо тоді ти стаєш безпорадний. І ось коли ти зранку налаштувався, і протягом дня ти стараєшся це зберігати. Я казав колись Джон Веслі, він каже, я навіть не беру на кожний день більше справ, ніж можу зробити в спокійному стані духу. Ти намагаєшся, знаєте, ото як водичку, яку ти набрав в долоні, і потім несеш оцей стан божественного миру, божественного шалому всередині себе, ти його несеш через день, щоб не розплескати. Бо ти в контакті з Богом, ти не хочеш цей контакт втратити. Ви скажете, а що робити, якщо він все ж таки втрачається? Якщо все ж таки розхлюпав, якщо все ж таки десь цей зв'язок розірвався, десь розізлився, десь розсердився, десь мене якимось чином розбурхали ці життєві переживання. Так от, якщо ці поміхи все-таки виникли, поміхи на зв'язку, зупинися і знову сконцентруйся. Знову налаштуй свій дух. У мене не один раз буває протягом дня, коли я відчуваю, що ти навіть елементарно, ти новину якусь прочитав, і вона тебе вибиває із колії. Ти щось почув, ти вступив в якусь розмову, десь люди тебе спровокували, і ти відчуваєш, все, миру вже немає. А значить, я більше не можу чути Бога, бо я не в тому духовному стані. Я для себе практикую просту річ. Я шукаю десь якесь тихе місце, хоча б на декілька хвилин. Просто відходжу туди і кажу, Господь, прости, якщо я згрішив. Як правило, я навіть не кажу, якщо, бо я знаю, що згрішив. Господи, прости, що я вийшов із цього стану. Поверни мене в правильний стан перед тобою. Я хочу й далі чути тебе. Як я вже сказав, Божий голос такий ніжний, такий тихий. Він часто звучить на рівні шепоту. Його буває легко заглушити. Щоб його чути, потрібна близькість. І врешті, друзі, третє, знайдіть 2-3 свідки. Чому це дуже важливо? Один чоловік якось сказав мені, він каже, слухай, коли ти вчиш людей, що вони можуть чути Бога, ти ж заводиш їх на небезпечну територію. Я кажу, чому ти так думаєш? Він каже, навіть лікарі говорять, що коли людина говорить з Богом, то це молитва, а коли Бог говорить з людиною, то це шизофренія. Я кажу, окей. Дійсно, можуть бути випадки, коли люди, вони думають, що їм говорить Бог, а насправді вони можуть почути диявола, а насправді вони можуть почути якісь свої неправильні думки. І тому дуже важливо перевіряти, і це мудро, і це правильно. І я користуюся біблійним принципом, який говорить Боже Слово, устами 2 чи 3 свідків утвердиться кожне слово. Устами 2 чи 3 свідків. Давайте практично попробую розказати. Як не заплутатися, що ти дійсно почув Бога? Як ми вже сказали, Бог говорить до нас із середини. Приймач, який ловить цей сигнал, це наш дух. Динамік, який передає і озвучує почути, це наша душа. Як же не заплутатися, де тут Боже? Чи це дійсно душа моя говорить від Його духа? Чи може вона потрапила під диявольський вплив і вже на тій частоті, що словить? Чи може вона говорить від мене самого? І я просто видаю за Божу волю те, що хочеться мені? Як один брат молився, каже, Господи, хай воля буде Твоя, а от Оля, хай буде моя. Таке буває. Біблія каже, що наше серце, воно лукаве по своїй суті. Воно зіпсоване. І тому ми можемо попасти в таку спокусу. Ми можемо навіть видавати за Божу волю, за Його бажання, наші власні ідеї. Як же цього уникнути? Тим більше, коли ми живемо зараз у такий час, коли все частіше і все голосніше звучать ідеї на зразок «Слухай свого серця, прислухайся до самого себе». Знаєте, я одразу скажу, я не є противником психології як науки, але мене дуже бентежить,
звернення до світських психологів, які говорять вам подібні речі, які кажуть вам, найголовніше, пізнай себе. Подумай, чого ти хочеш. І вони починають розкручувати в нас оцю хвилю, апелювати до нашого егоїзму. Ти все життя пристосовувався, подумай, чого хочеш ти сам, повір своїм бажанням, віддайся їм. Знаєте, що в результаті відбувається? Коли ви чуєте ці слова, listen to your heart, прислухайся до себе, я вам скажу зразу, чого ви хочете? Можна я скажу, чого хоче кожен із нас? І наше лукаве і зіпсоване серце. Воно хоче найпростішого, найкоротшого шляху. Воно ніколи не вибере труднощі. І того люди приходять до світських психологів, і вони кажуть, а чого ти хочеш? І, та хочеш, щоб нормально все було, щоб хорошо все було. А як, якщо в тебе в сім'ї проблеми? Ну, як? Та розвестися просто треба, де все буде нормально. Найпростіший спосіб. Вони завжди штовхнуть вас до того способу, який виглядає найлегшим. Казала колись моя вчителька української мови. Микола, походу ти шукаєш шлях найменшого опору. Де найпростіше, де найлегше? Нащо боротися за сім'ю, якщо простіше розвестися? І зі світської точки зору виглядає дуже логічно. Нащо примирятися, якщо можна просто зробити вигляд, що проблеми не існує, і послати когось дуже далеко? Нащо вирішувати проблему, якщо можна просто зробити вигляд, що її немає, проігнорувати, покинути і спробувати задовільнити свої власні якісь амбіції? Послухайте, якщо дивитися з точки зору тимчасового комфорту, земного життя, все дуже практично, все дуже логічно. Але в тому і то суть, що Бог дивиться на нас не з точки зору земного життя. Він дивиться з точки зору вічності. І з точки зору вічності мало слухати своє серце. Як я вже сказав, потрібно перевірити, що це дійсно говорить Бог. Бо наше серце може бути оманливим. Як не переплутати, що говорить Бог, а що говорить моє власне я і мій власний егоїзм, і моя воля, а не його воля. Потрібні ще мінімум 2-3 свідка. Як перший свідок – це завжди Боже Слово. Як перевірити, я почув Бога чи не Бога? Дуже просто. Подивися, що говорить Біблія. Це просто камертон для того, щоб перевірити, чи ти в правильній тональності. Це камертон, який задає загальний напрям нашого спілкування з Богом будь-якими іншими способами. Тому що Біблія – це спосіб, яким говорить Бог під номером 1. Якщо ти почув від Бога щось, що протирічить Біблії, excuse me, це був не Бог. Другий свідок, з яким має бути узгодження, порадься із мудрими людьми, порадься зі служителями, порадься зі своїми наставниками. Як це виглядає зі сторони? Наше серце, знову ж таки, буває оманливим, але зі сторони видніше, бо в нас бувають сліпі зони, але зі сторони нам можуть підказати, о, ти знаєш, пастор, я відчув таке внутрішнє побудження. Окей, але коли подивитись зі сторони, то це внутрішнє побудження веде тебе зовсім не туди. Повторюся, тут важливо сказати, що це один зі свідків. І завжди, коли людина говорить вам щось зі сторони, то це один зі свідків. Не можна на цьому тільки щось побудувати, бо, знаєте, бувають такі безглузді ситуації. Хтось прийшов і сказав, там, все, так говорить Господь, ти їдеш в Африку. А ти внутрішньо взагалі не маєш ні відкриття про місіонерство в Африці, ні такого бажання, і Господь тобі особисто про це не говорив. Тому зовнішні ті речі – це тільки підтвердження того, що є всередині, або перевірка, чи те, що я почув всередині, воно є дійсно правильне. Ще один свідок – просто те, як складаються обставини. Буває, що Бог говорить через події життя. Колись апостолу Павлу Ісус Христос сказав, каже, трудно тобі йти проти рожна. Український приклад каже, важко тобі бити ногою колючку. От ти робиш, ось робиш, ну воно не клеїться. Крокодил не ловиться, не росте кокос. Ну не складається воно якось. А може це Бог говорить до тебе через події? Знову ж таки, це не єдиний спосіб, це один із свідків. Тому що якщо зациклитись тільки на подіях, то можна прийти до хибних висновків. Но якщо співпадає те, що ти відчуваєш всередині, воно не протирічить Божому Слову, Святій Книзі Біблії. Воно не протирічить тому, як ти радишся з іншими людьми. І навіть самі події так складаються, ну ти бачиш, що в цьому напрямку є благословіння. Скоріше за все це говорить Господь. Через це дуже важливо налаштувати свій дух, усунути поміхи, знайти 2-3 свідки, щоб не заплутатися. Але повторюся найголовніше. Найперше потрібно знайти Бога, а тоді ми почуємо Його голос.
В першу чергу, нам потрібно шукати не просто інформацію, а самого Його. А Він вже сам вибере час і спосіб, і можливість, якою проговорить до нас. Це був пункт номер один, претензія номер один. Я не чую Бога. Якщо ви запереживали, що пунктів три, а я вже говорю цілих півгодини, розслабтеся, пунктів два, і другий буде коротший. Але я мушу уділити час і другому пункту, тому що бувають винятки із того, про що ми щойно говорили. Бувають моменти, коли Господь не говорить не просто тому, що ми Його не чуємо або не готові Його почути. Бувають моменти, коли Він не говорить свідомо. Він не говорить подібно, як вчитель мовчить на екзамені. І це дещо інше. І в такі моменти з'являється претензія номер два. Не просто «Боже, я тебе не чую», а «Боже, ти не чуєш мене». Ще один текст із Біблії, і ми будемо поступово йти до молитви. Це книга Іова, 30 розділ. Ми прочитаємо з 20, 24, 26 вірша, як звертається до Бога цей чоловік. Він каже, я волаю до тебе, але ти мені не відповідаєш. Стою перед тобою, однак ти не звертаєш на мене уваги. Хіба ж не простягаю руки потопаючи, волаючи у своєму нещасті про допомогу? Хіба ж я не плакав над тим, кому в житті було важко? Чи я від душі не співчував нещасному, тому я очікував добра, та прийшло зло. Сподівався світла, а настала темрява. Більшість із нас знає, коли були сказані ці слова. 30-й розділ, в цій книзі їх всього 42. Це майже кульмінаційний момент після всього, що пережив цей бідолага. Іов розбитий. Він втратив все своє майно, його розграбували. Він втратив своїх дітей, 10 дітей за один день. Вони були зібрані в будинку, і раптово налетіла буря з пустелі, будинок впав, і ці діти загинули. Він втратив стосунки з дружиною, бо його дружина, вона просто, буквально сказати, вона збожеволіла від горя. І я скажу вам чесно, я не один раз проповідував про цю історію і про дружину Іова, і не один раз засуджував її. Бо збожеволівши від горя, вона почала говорити речі, про які сам Іов каже, ти кажеш, як одна з безумних. Але коли я подумав, що вона виношувала цих 10 загиблих дітей, кожного по 9 місяців під серцем. 9 місяців помножити на 10. 90 місяців життя, коли ти чуєш, як всередині тебе б'ється ще чиєсь серце. Прямо під твоїм, ще одне маленьке. Ти їх виховуєш, ти їх вирощуєш, ти не спиш ночі. Ти прокидаєшся, щоб послухати, чи воно дихає. І потім вони виростають, дорослі хлопці, дорослі дівчата. Один день. Буря з пустелі, ні звідки з пустоти. Ха. Я перестав засуджувати цю жінку. Їй було дійсно боляче. До речі, якщо ви звернете увагу, і Бог нічого про неї не сказав. Я не кажу, що те, що вона казала, було правильним. Але у євреїв є така мудрість. Не говори там, де мовчить Бог. Він не дав їй жодної оцінки. І я відмовився від того, що я маю оцінювати її вчинки. Але врешті-решт, після всього, що сталося, розграбоване майно, загиблі діти, проказа, яка покриває Іова від темені голови до підошви ніг, він просто весь перетворюється на суцільну гнійну рану. Після цього всього приходить найстрашніше. Іов був богобоязненою людиною. А тепер він каже, я кличу, а ти мене не чуєш. Я звертаюся до тебе, а таке враження, що я говорю з бетонною стелею. Небо закам'яніло. Господи, що не так? Це ми з вами, друзі, знаємо, що відбувалося насправді. Це ми знаємо, що в духовному світі перед всіма цими подіями була розмова між Богом і сатаною. І сатана кинув Богові виклик. Сатана сказав Богові, послухай, чи дарма богобоязнений Іов? Чи просто так він тебе любить? Чи просто так він тобі служить? Чи просто так він намагається тобі догодити? Ні, Боже, це все не просто так. Це все взамін того, що ти його благословляєш. Ти його зберіг від всього, ти його огородив, а ти попробуй дозволити мені торкнутися його життя, торкнутися його майна, торкнутися його сім'ї, торкнутися його тіла. І ти побачиш, він піде проти тебе. Іншими словами, на кону стояла честь Бога. Сатана поставив під сумнів, а можна Бога любити просто так? Чи ми любимо Бога тільки за те, що Він нас благословляє?
І знаєте, Бог прийняв цей виклик. Він каже, ти побачиш, сатана, диявол, ти побачиш, Іов мене не підведе. Іов від мене не відмовиться. Ти вдариш його, ти поразиш його, ти зробиш йому дуже боляче. Його душа буде рватися на шматки, але він буде служити мені все одно. А диявол вирішив доказати, що Іов зламається. Ви уявляєте, на кону стояла честь Бога. І Бог поставив на Іова. Іову здається, що він забутий. Іову здається, що Бог його не бачить. Іову здається, що Бог про нього просто викреслив його зі списків. Бог про нього, від нього відмовився. Бог про нього забув, його залишив. Десь поза увагою Іов, на периферії Божого світу, забутий всіма і самим Творцем. Але в цей момент, коли Іову це здається, насправді він в епіцентрі Божої уваги. Насправді він просто в центрі Божої зіниці. Бог дивиться на нього, як ніколи пильно. Як я люблю повторювати, все небо вболіває, всі ангели стоять, знаєте, як трибуни на стадіоні. Навіть не сидять, встали і дивляться в одну точку, на страдальця Іова, і шепочуть, Іов, не підведи, Іов, не відречись, Іов, не похули Бога, Іов, не почни нарікати, держись, братан, держись. І я думаю, все пекло дивиться на Іова. І сам сатана, якби міг, він би впихнув йому ті слова в рота, він би промовив це через його уста. Слова нарікання і злоби, слова ненависті і богопротивлення. О, Іов наговорив багато, але він був в цьому щирий. І ні в чому, що він сказав, він не згрішив проти Бога. Він виливав свої емоції. Коли ви прочитаєте книгу Іова, то побачите, що там він не підбирав фрази, якими він висловив те, що в ньому боліло зсередини. Но він жодного разу не пішов проти Бога. Він задавав Богу питання, але він жодного разу не сказав, що Господь від нього, Господь помінявся. Він задавав питання, чому ти мене забув, але при цьому всьому знову і знову говорив благословенне ім'я Господнє. Бог взяв, Бог дав і Бог взяв. І знову в якісь моменти приходив до усвідомлення. Але я вірю, що останнього дня, може вже при воскресінні мертвих, Бог відновить моє тіло, Бог відновить моє життя. Це ми з вами знаємо, що було перед тим. Іов цього не знав. Це ми з вами розуміємо, що Бог дивився на нього. Іов відчував себе покинутим. Але сьогодні ми маємо цю книгу, книгу Іова, як нагадування всім, хто думає, що Бог про нього забув. Можливо, ти сьогодні в стані Іова. Можливо, це тобі сьогодні так болить. Пам'ятай, життя може стати злим, але Бог ніколи не стане злим. Обставини можуть стати несправедливими, але Бог завжди залишиться справедливим. Я розкажу вам на завершення дві історії. На цьому тижні мені довелося побувати і навіть трішки послужити на особливій події, на ретріті для пасторів із прифронтових територій. Запорізька область, Донеччина, Луганщина, Харківщина, прикордонні території Сумщини. Пастори, які приїхали звідти, практично живуть під звуки вибухів. Дехто живе під канонаду, як постійний фон їхнього щоденного буття. І на цьому особливому ретріті, на цій особливій зустрічі, коли ми багато разом молилися, ми поклонялися Богу, ми розмірковували, як краще допомогти один одному. До мене підійшла одна пара, я познайомився, точніше, з однією парою, яка розказала свою історію. Якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані це фото. Там я з моєю дружиною і двоє молодих людей. Сьогодні це чоловік і жінка. Зараз вони живуть в Полтаві, і я був вражений, почувши історію їхнього кохання. Коли почалася війна, Ярослав був у Харкові, а сам він родом з Донеччини, з Торецька. І коли почалася війна, він вирішив поїхати до своїх рідних, щоб бути з ними. Але коли він сів у маршрутку, в автобус, і ця маршрутка їхала через Харківщину в напрямку на Донеччину, автобус натрапив на російську колону, і маршрутка була повністю розстріляна. Було вбито водія, було вбито багатьох людей, які їхали поруч із ним. Сам Ярослав отримав 3 кульових поранення. Коли його витягнули із цієї маршрутки, знаєте, я коли чув цю історію, я захоплювався, вдалося додзвонитися до української швидкої, яка навіть почувши, що маршрутку розстріляла російська колона і російські військові тут,
Українська швидка, наші медики, вони приїхали, ризикуючи своїм життям, і вони витягнули їх звідти. І тих, кого можна було врятувати, врятували. Він втратив кров, він зазнав поранень, але його доставили в Чугуї, в лікарню, в районну, щоб надати йому допомогу. І через якийсь час виявилося, що навіть при тому, що його врятували, треба кудись вибиратися далі. Бо наближалися війська, лунали все частіше обстріли. І знаєте, він постав перед таким питанням. Він розказує, каже, я думаю, мені треба кудись їхати. На Донеччину я попасти не можу. Кудись їхати, а куди мені тікати? Мене ніхто ніде не ждає, я нікому ніде не потрібний. Він був невіруючий хлопець в цей момент. Невіруючий хлопець. І от невіруючий хлопець. Каже, я накрився такою ковдрою. Я не знаю, як ви. У вас бувають моменти, коли ви молитеся під ковдрою? От просто накрився, і це твоя молитовна кімната. Він каже, я накрився ковдрою. А я, каже, щиро перед Богом покаявся за свої гріхи. Видно, хтось перед цим сіяв Боже Слово, що він знав, що це треба зробити. Каже, покликав до Бога і каже, Господь, покажи мені, що мені робити далі. Мені так треба почути твій голос. І заснув. Невіруючий хлопець. Але який покаявся і покликав до Бога. Він каже, я на ранок прокинувся, і в мене в голові було одне слово – Полтава. Полтава, Полтава. Поруч лежали ще інші хлопці, їх трьох забрали з тієї лікарні, теж поранені. І він каже, ми їдемо в Полтаву. А ти когось знаєш в Полтаві? Ні, нікого не знаю. І ось християнські волонтери, які вивозили звідти, евакуювали людей, везуть їх на Полтаву. Валерії, його майбутній дружині, в цей момент дзвонять і кажуть, ми веземо трьох поранених хлопців з лікарні. А вона координувала роботу в церкві оцього такого центру, куди приймали біженців, 3 дні максимум дозволяли їм бути і відправляли далі на Західну Україну або до кордону, тому що довше 3 днів не можна, бо наступні їдуть. І це була така перевалочна база. І вона розповідає, каже, як почула, що везуть ранених, я сказала, не везіть їх до нас. Чого? Бо їм треба спеціальний догляд, і ми не знаємо, куди переправити їх далі. В результаті вони прожили там 5 років замість 3 днів. І я, каже, була дуже проти. Вибачте, я знаю, що вони будуть це дивитися. Мало не проворонила своє щастя. Ну, він приїхав туди, вони познайомилися. Він залікував свої рани. Там же учив церкві, він прийняв Ісуса. Він прийняв водне хрещення. О, мені так приємно. Я чого цю фотку показав? Ну, все-таки, ніщо людське нам не чуже. Ви не підійшли до мене. І він каже, я духовно ріс на ваших проповідях. О, це так приємно чути. Але щоб об'єднати, каже, ну особливо, каже, мені сподобалась проповідь з молодіжної конференції «А смисл?». Так що це наша спільна заслуга, браті і сестри. І прийнявши водне хрещення, він зробив їй пропозицію, вони одружились. Ну, тут є одна деталь. Знаєте, де він зробив пропозицію Валерії? Ярик поїхав в, я так розумію, волонтерську подорож. Разом із командою вони поїхали. І на трасі, де була розстріляна та маршрутка на найближчій заправці до того місця, де могло обірватися його життя. Він зробив пропозицію, і вона не могла не сказати йому так. Тому що це означало вистрілити в нього ще раз. Знаєте, я люблю такі історії. О, це історія з хеппі-ендом. Це історія, де зло не залишилося переможцем, а воно зазнало поразки. Це історія, де життя могло обірватися, але воно продовжилося. Я люблю, коли є хеппі-енд. Більше того, Біблія обіцяє нам, що історія світу, вона так чи інакше закінчиться хеппі-ендом. Як я люблю цитувати, Біллі Грем сказав, на небі все буде добре, а я прочитав останню сторінку Біблії, все закінчується небом, значить все буде добре. Послухайте, в кінці все буде добре. Якщо все погано, значить це ще не кінець, браті і сестри. Значить це ще не кінець. Я люблю історію з хеппі-ендом. Але, на жаль, не всі історії закінчуються так, як історія Ярика і Валерії. На тому ж пасторському ретріті, можна прибрати цю фотографію, на тому ж пасторському ретріті до мене підійшов один молодий хлопець, 28 років. Подарував мені ось такий брілок. Це патрон. Він знешкоджений, ним вже не можна вистрілити. Він каже, я хочу подарувати це просто вам на пам'ять. Я взяв цей патрон, кажу, а що це, звідки? Він каже, це російський патрон.
коли росіяни відступали, були витіснені, залишились в бліндажі патрони, і потім ці патрони пустили на брілки. І він каже, може воно залишиться вам на пам'ять, як думка про те, що це могла бути куля пущена в одного із українців, що це життя когось із наших людей. Один патрон, одне життя. Я посміхнувся, подякував, і раптом до мене дійшло. Цей подарунок особливо для мене пам'ятний. Я навіть не знаю, до яких ключів я його прикріплю, але я залишу його і буду користуватися ним точно. Тому що я згадав історію цього хлопця. У них в сім'ї було вбито його 3 брати. А він один із них. Можливо, ви пам'ятаєте історію декілька років назад, точніше в 2014-му була така історія, яка пролунала на весь християнський світ, коли сепаратисти захопили владу у Слов'янську. Вони приїхали на подвір'я однієї з церков і забрали звідти 4 служителів, 2 синів пастора. Це були 2 старших брати цього хлопця, який подарував мені цей патрон. І ще 2 служителів, 4 разом вони їх забрали, і потім вони їх розстріляли. Сьогодні в нас на перших 2 потоках служив Олексій Олексійович Демидович. Я пам'ятаю, коли я приїжджав пізніше в Слов'янськ, він возив мене на могилу, там, де пам'ятник стоїть, де були поховані ці хлопці. І ось їхній брат, який знає ціну життя і смерті, в якого були розстріляні, закатовані 2 старших його братів, робить мені такий подарунок. Знаєте, мені просто стислося все в серці, всередині. А недавно, 4 лютого, цього вже року загинув 3 із його братів. Він був військовим капеланом, попав під обстріл. Подумайте, в одній сім'ї ця війна забрала 3 хлопців. У мене стисло щось всередині. Я ходив, думав, взяв цього патрона, поклав до кишені, до серця. І думав, Боже, от як вони живуть, як їм жити далі? Як вони далі моляться? Як вони далі служать тобі? Батько пастир. Його діти, 3 дітей були вбиті під час цієї війни. А на другий день я сам того не знаючи заговорив із його батьком, із цим пастирем. І я вам скажу, друзі, я був в шоці. Якби я не знав, а я здогадався тільки по ходу розмови, але якби я не знав, що це людина, яка похоронила 3 своїх синів, я б ніколи про це не здогадався. Я б ніколи не зрозумів про це з того, як він себе вів. З того, наскільки впевнений він, наскільки він міцно стоїть на ногах, наскільки з вірою він дивиться в майбутнє. Я просто спитав його і сказав, скажіть, будь ласка, пастор Олександр, як ви тримаєтесь? Як ви тримаєтесь? Він каже, ти знаєш, буває, згадаю, так тяжко стає. Каже, хороші хлопці були, дуже хороші. І каже, буває моменти, що навіть вити хочеться, не просто плакати, вити хочеться. Але кожен раз, коли це приходить до мене, я нагадую сам собі. Каже, Бог мене нічим не обідав. Каже, Бог мене благословив багатьма. Навіть то, що у мене такі хороші діти родилися і прожили до того часу, доки не обірвалося трагічно їхнє життя, то це було велике благословіння. Я вдячний Богові за кожного з них. Каже, у мене ще діти осталися. Я вдячний Богові за кожного з них. У мене прекрасна дружина, я вдячний Богові за неї. Каже, повір, Бог мене нічим не обідив. Знаєте, я подумав, хтось би менше пережив і сказав би, Бог мене обідив. А він дивиться на те добре, що в нього є. Каже, ні, Бог добрий. Бог не помінявся. Бог не помінявся. Знаєте, коли я спілкувався, я подумав, Боже, ця історія не має хеппі-енду. Якщо історія Ярика і Валерія, вона закінчилася хеппі-ендом, і я можу тільки порадіти разом із ними, то тут я просто попросив і сказав, пастор, дозвольте, я просто вас обніму. Я не знаю, що сказати. Він обняв мене сильно в своїх таких, знаєте, крепких обіймах. Я подумав, друзі, що робити, коли здається, що небо в мовчанні? Коли здається, що ти не розумієш, що відбулося, пам'ятати, що життя може змінитися, обставини можуть змінитися, але Бог завжди незмінний. Він і далі лишається добрим.
що б не сталося, не дайте дияволу посіяти всередину вас цю думку, яку він хотів посіяти в серце Іова, яку він хоче посіяти в серце будь-кого з нас, хто зазнає болю. Не дозвольте дияволу посіяти думку, що Богу байдуже. Богу не все одно. Прийде момент, і небо знову заговорить, як заговорило із Іовом. Прийде момент, і Бог розставить всі крапки над «і». Останнє слово завжди буде за ним. Але в процесі, коли ми йдемо до цього, і хеппі-енду поки немає, і ми не знаємо, що сталося, чому сталося і як сталося, давайте нагадувати самим собі. Бог нас нічим не обідав. Цей чоловік сказав, він каже, ти знаєш, як я можу виставити претензії Богу за моїх синів, якщо я знаю, що Бог віддав за мене свого сина. Знаєте, друзі, я подумав, якби Бог не дав нам більше нічого, якби Бог не дав нам більше ні здоров'я, якби Бог не дав нам більше ні фінансів, якби Бог не дав нам більше нічого, а тільки Ісуса нам подарив, тільки Ісуса, то тільки одного Ісуса має бути достатньо, щоб цілу вічність сказати йому дякую. Тільки одного Ісуса. Сьогодні ми говорили про претензії до Бога, які ми можемо інколи усвідомлювати, а інколи навіть не усвідомлювати, але які можуть приходити нам на наш розум. Перше, я не чую тебе. Послухай, якщо ти не чуєш Бога, то, можливо, тобі треба поміняти свій фокус і переключитися з того, що ти хочеш почути, на нього самого. Ти знайдеш його, і ти отримаєш все інше. В тому числі і те, що він тобі скаже, тим способом, яким захоче. Знайди його. Знайди його. Головне – це близькість, а не те, що ти можеш від нього отримати. Друга претензія. Господи, можливо, ти мене не чуєш? О, скільки людей пішло від Бога, так і не дочекавшись його відповіді. Скільки людей сказало, Господь не відповів мені так, як я хотів. Або відповідь Бога не співпала з їх уявленнями, з їх очікуваннями. Послухай, насправді я хочу, щоб ти знав. Він чує. Він співпереживає. Йому не байдуже. Я повторив це вже сьогодні не один раз, але я скажу це ще раз. Він добрий Бог. І в цьому злому світі до кого нам ще бігти? На кого нам ще надіятися? На кого нам покладатися? На кого нам уповати? Якщо ми розчаруємося в ньому самому. Добрий Бог, милосердний і люблячий, він незмінний. І він такий самий добрий. І він такий самий милосердний, як тоді, коли в тебе все було гаразд. Так само і зараз, коли дуже болить. Це той самий Бог, який дав за тебе свого сина. Той самий Бог, який бачив, як помирає його дитя на хресті. І коли мені сьогодні задають питання, а де був Бог, коли сталося те? А де був Бог, коли сталося інше? Я не маю чіткої відповіді, друзі. Але я скажу вам, я знаю, де він. При тому всьому, що я не маю чіткої відповіді в кожній конкретній ситуації, я завжди відповідаю людям так. Він був там саме, де він був, коли помирала його дитина. Він був там саме, де він був, коли його син був прибитий до Христа. Його руки були впивалися цвяхи. Бог там саме. І йому не байдуже. Він плаче з тими, хто плаче. Він витирає сльози тим, кому це потрібно. Він радіє з тими, хто радіє. Але йому ніколи не байдуже. Я хотів би, щоб ми сьогодні могли помолитися. Давайте ми встанемо перед ним. І якщо сьогодні в твоєму серці є щось, що зрезонувало на слова цієї проповіді, можливо, ти почув щось те, що торкнулося тебе, я хотів би, щоб ти міг прибігти сьогодні до Бога, як до батька. Щоб ти міг сьогодні пригорнутися до Нього, як до того, хто любить тебе більше, ніж ти можеш уявити. І прибігши до Нього, заспокоївшись в Його обіймах, щоб ти міг відчути, що всі ці претензії абсолютно є безпідставні. І всі твої питання,
Вони тануть, як сніг на яскравому сонці, коли ти відчуваєш подих Його любові. Я хочу би помолитися за дві речі. Господь, я не чую тебе. Я хотів би помолитися за справжню близькість. О, якби я тільки міг кожній людині донести цю просту істину, нам потрібно бути ще ближчими до Ісуса. Я хотів би помолитися за довіру. Господь, ти не чуєш мене? О, ні, Він чує. Просто довірся Йому. Відкрий Йому своє серце. Поговори з Ним від цієї душі. Віддай Йому все, що тобі не зрозуміло. І просто довіряй. Ти можеш не завжди розуміти те, що відбувається, але ти можеш завжди на Нього покластися. Всемогутній Господь, ми звертаємося до Тебе. Ми сьогодні молимося, Боже, і ми прибігаємо до Тебе, наш Батько, бо ми потребуємо Тебе. Ти потрібний нам, Боже. На що нам більше надіятися в цьому світі? Господи, до кого нам звертатися, на що нам покладатися, коли все настільки непевне? Коли життя настільки крихке? Коли, Господь, ми живемо в світі, де кожного дня лунають трагічні новини, де знайти основу, Боже? Ми не знаємо, але Ти знаєш точно, і ми хочемо сьогодні сказати, Ти наша основа, Ти наш фундамент, Ти наша надія. Господи, ми сьогодні біжимо до Тебе, бо ми знаємо, навіть в ті моменти, коли нам здається, що ми Тебе не чуємо, Ти продовжуєш говорити до нашого серця. І Ти шепочеш. О, Ісус, дай нам настільки приблизити, щоб ми чули навіть шепіт. Щоб ми чули навіть цей тихий, ніжний голос. І ми розрізняли і впізнавали його серед тисячі. Дай нам бути настільки близько, щоб ми відчували Твій подих. Як дитя, яке мама тримає на руках, відчуває її. Ми сьогодні молимося, Боже, коли ми будемо чути Тебе, дай нам ніколи не засумніватися в тому, що Ти чуєш нас. Ти чуєш, Господь. Немає ні одної молитви, яка б залишилася поза Твоєю увагою. Немає ні одної ситуації, в якій би Ти нами знехтував, в якій би Ти нас відштовхнув. Ти чуєш нас. Ти чуєш нас. І Ти чуєш нас прямо зараз. Огорни нас Твоєю любов'ю. Огорни нас Твоєю любов'ю. Хай просто кожний зараз, хто є в цьому залі, і кожний, хто буде дивитися це відео через екран комп'ютера, чи телевізора, чи телефона, він відчує, всемогутній Господь мене любить. Всемогутній Господь мене любить. Бог так любить мене, що віддав свого однородженого Сина, щоб простити мої гріхи, щоб мене прийняти, і щоб я став Його дитям. Ми дякуємо Тобі за це, наш Ісус. І в продовження цієї молитви я хотів би звернутися до тих людей, які, можливо, прийшли сьогодні на служіння вперше. А можливо, ви не вперше в церкві, але ви ще жодного разу не приходили до Бога, щоб сказати, Господи, прости мене за мої гріхи. А можливо, ви каялися перед Богом, але потім ви відійшли від Бога. Друзі, сьогодні в нас дуже відверта розмова. Ми живемо в дуже непевний час, ми живемо в дуже складний час. Але у цьому складному часі нам як ніколи потрібно, щоб хтось був за нас. Я сьогодні хочу сказати тобі, Бог за тебе. Просто звернися до Нього. Як Ярослав, історію, яку я розказував, просто скажи, Боже, мені, ти потрібний мені, я каюся перед тобою, мені потрібно твоє ведення, мені потрібна твоя допомога. І в той момент, коли ти покличеш, ти зможеш знати, він почує, і він простить тебе, і очистить твою совість від всякого тягаря, і дасть тобі новий старт. Я сьогодні хотів би помолитися з людьми, які б хотіли покаятися. Якщо ви, можливо, в перший раз, або ви не вперше, але ви ще, або ви не каялися, або ви каялися, але відійшли від Бога, я хочу помолитися разом із вами. Пройдіть, будь ласка, зараз наперед, я хочу помолитися з вами і за вас. Хто хотів би покаятися сьогодні перед Богом? Хто хотів би звернутися до Нього? Проходьте, будь ласка. Не залиштеся на своєму місці. Пройдіть, будь ласка, ми будемо мати молитву разом із вами. Будь ласка, де б ви не були, може ви під балконами, пройдіть, будь ласка. Може, ви десь стоїте так, що вам здається, ну, незручно виходити, я буду привертати увагу. Не залиштеся на своєму місці, пройдіть, будь ласка. Проходьте, будь ласка. Я знаю, що прямо зараз ви чуєте цей голос. О, він торкається вашого серця. Це не просто ваші думки, це Бог торкається вашого серця.
Він стукає до вас, він кличе вас, він приваблює вас, він каже, іди. І я хочу сказати, я кличу вас не до себе, я кличу вас навіть не в церкву, я кличу вас до вашого небесного батька, який дуже сильно вас любить. Ідіть до Ісуса Христа. Ідіть до Ісуса Христа. Ми навіть не можемо уявити, наскільки сильна ця любов, наскільки велика ця любов. Ніхто ніколи так не любив нас, бо ніхто, можливо, більше не віддавав життя персонально за тебе. А він віддав і помер за наші гріхи. Я поможу вам молитися, друзі, але скажіть ці слова від цього свого серця, від цієї своєї душі. Давайте ми закриємо очі, просто щоб нас нічого не відволікало, і ми повторимо разом. Скажіть, будь ласка, разом зі мною. Небесний Отець, я каюся у своїх гріхах і прошу прости мене. Очисти моє серце. Зміни моє життя. Бо сьогодні я довіряюся Тобі. Ісус Христос, Ти мій Господь і мій Спаситель. І я дякую Тобі, що Ти мене любиш. Амінь. Ми помолимося за вас. Господь, ми молимося сьогодні за кожну людину, яка говорила слова цієї молитви. І благословляємо цих людей. Хай почавши своє життя зараз із молитви покаяння, своє життя з Тобою, свої стосунки з Тобою, вони й далі тримаються за Тебе. І хай Твоя милість і благодать супроводжують і огортають їх. Ми їх сьогодні благословляємо, благословляємо, благословляємо. Друзі, ці оплески для вас, ми радіємо разом із вами. Я хотів би попросити вас, якщо можна, пройдіть, будь ласка, з нашими служителями зараз по центральному проходу у фоє, де ми хочемо зробити вам подаруночки, з вами познайомитися. Якщо можна, давайте ми ще раз оплесками підтримаємо. Пройдіть, будь ласка, ми дуже раді вашому рішенню, ми хочемо зробити вам подарунки і уділити вам увагу. І хотів би сказати, друзі, величезні слова вдячності кожному, хто запрошує своїх друзів на служіння. Не зупиняйтесь. Може, ви кличете, а вони ще не спішать іти. Продовжуйте запрошувати. Продовжуйте молитися за своїх друзів. Продовжуйте служити їм своїм прикладом. Бо кожного разу, коли хтось відгукується на заклик до покаяння, радіють небеса. І якщо це ваш друг, той, за кого ви молились, якого ви запрошували, буде по-особливому радіти ваше серце. Я хотів би сьогодні, щоб ми могли всіх євангелистів також тричі благословити. Давайте ми скажемо разом, ми благословляємо. Благословляємо, благословляємо. І вся слава нашому Господу. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!